Аби вакцинуватися від коронавірусу, Крістіна прийшла до амбулаторії. Щоб записатись до черги, зателефонувала на гарячу лінію. Каже, будуть робити щеплення усією родиною. Страх того, що будемо боліти. Рішили все робити. А Наталя вже імунізувалась. Два рази вже уколола. По руководству, звісно, по рекомендаціям свого сімейного врача. Вона рекомендувала, тому що і сама переболіла в такій доволі тяжкій формі. Вона і сама теж вакцинувалась. Ну, я послідувала її рекомендаціям, її мненню, тому що я їй довіряю. Майже 70% українців вакцинуються саме після поради сімейного лікаря, порахували у Міністерстві охорони здоров'я. Тому урядовці вирішили розробити додаткові стимули, аби медики розповідали, що щеплень боятися не варто. Марія, сімейна лікарка, каже, радить імунізуватися усім своїм пацієнтам. Так, звісно, кожен раз питаю, і багато хто каже, що так, першою дозою так. Багато є пацієнтів, у яких є хронічні хвороби, там або гіпертонічна хвороба, або хронічні захворювання дихальної системи, хронічний бронхіт або бронхіальна астма. Так, вони дуже переймаються, бояться вакцинуватися, але у ході розмови, консультації, все ж таки нам частіше вдається їх переконати, що вакцинація їм саме цим категоріям вкрай необхідна, тому що в них ризик перенести важку форму коронавірусу набагато більший, ніж у здорових людей. Зараз у МОЗі розглядають можливість додаткової фінансової винагороди сімейним лікарям. Якщо серед їхніх пацієнтів буде вакциновано більше 80%, медикам нарахують 50 балів професійного розвитку, які необхідні для атестації. Адже нині вони зобов'язані щороку проходити навчання. За кожне навчання, в залежності від того, скільки часів воно триває, або днів або тижнів, нараховується певна кількість балів. І щороку лікар повинен отримати 50 балів. І раз на 5 років надати до атестаційної комісії інформацію про отримані ним бали. Тобто це є ті 50 балів, які будуть надані лікарю, який працює у вакцинальній бригаді. В Краматорську у вакцинальних бригадах працюють чи не усі сімейні лікарі, адже пункти щеплень відкриті у кожній амбулаторії. Крім того, на місцевому автовокзалі є центр масової вакцинації, де усі охочі можуть імунізуватися без попереднього запису та черг. Для того, щоб зробити щеплення, не обов'язково треба бути задекларованим з лікарем. Це можна зробити і пізніше. Кожен пункт має таку можливість за добу провакцинувати від 30 до 40 осіб. Тобто, якщо є бажаючі, це дуже велика потужність. Нині у Краматорську працює 12 стаціонарних пунктів щеплень. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас».